Виставка «Кожен має знати свої права» створена активістами громадської організації «Март» ще 5 років тому, два з яких подорожує Україною. У ролі гідів – самі учні. Перед приїздом виставки у місто юних екскурсоводів спеціально готують. Людина, яка сьогодні не тільки знає, які в неї права, а й вміє їх захистити, вміє їх відстоювати і вміє їх використовувати, ця людина, вона вільно сьогодні буде почуватися в школі, вона вільно буде почуватися на вулиці з дорослими, з владою. Врешті-решт, ця людина, вона приречена на успіх. Дев'ятикласник Давід Дараселія у ролі екскурсовода вже кілька днів. І хоча у своєму житті ще не стикався з порушенням прав, вважає, такі знання просто не можуть не знадобитися. Якщо людина не може здобути якоїсь справедливості в нашій країні, вона може без проблем подати це в європейські суди, там це все вирішується справді по правам людини. Отримала змогу попрацювати гідом і Даша Приймак. Найкориснішою гімназистка вважає інформацію про право на приватність та право на висловлення своїх поглядів. Дуже важливе право, але держава дуже часто його порушує, що не є законним. Для мене, наприклад, було дивно це, що держава дозволяє собі порушувати це право. Право про свободу вираження поглядів, що ми маємо право на висловлення своїх думок. Право на освіту, право на відпочинок і розваги, свобода думки. Під час виставки ці, на перший погляд, абстрактні поняття набувають цілком конкретного змісту. Інша справа, кажуть координатори, що не всі освітяни готові сприймати цю інформацію та застосовувати її на практиці. Мова йде про стереотипи, які залишки радянщини. Інколи небажання, інколи свідоме порушення. Но коли учень скаже, що хтось щось хоче порушити, чи він не має права, чи закон говорить інакше, вчитель, як людина з вищою освітою, яка має певну педагогічну, психологічну підготовку, він морально змушений буде діяти інакше. Мандрівна виставка знаходиться у корпусі ХУПу навпроти центрального універмагу. За кілька днів тут побували більше 300 учнів 5-11 класів хмельницьких шкіл. Музей на колесах перебуватиме в обласному центрі ще 2 тижні. Світлана Русіна, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.